Те, що ця зима буде однією з найскладніших, нікому не секрет. Прогнози експертів та влади щодо опалювального сезону цьогоріч втішними назвати складно. В умовах, які ми маємо наразі, через агресію Росії, через цю війну, це дійсно буде найскладніша зима за всі роки незалежності. Але все нормально, маємо пройти її так, щоб наші люди відчували нормальну роботу держави. Так і буде. Щоб врегулювати ситуацію з використанням блакитного палива, цьогоріч знизили температуру повітря в багатоквартирних будинках із 18 градусів до 16, але реальна картина може бути гіршою. Проте міський голова Рівного Олександр Третяк знає вирішення цієї проблеми. Утепляємо вікна, утепляємо дверцята, утепляємо під'їзди, придбаємо засоби автономного електроживлення, тобто дизельні електрогенератори, тому що буде складно. Кожен готується до опалювального сезону по-різному. Про свою підготовку розповіли і рівняни. Обложила хату пінопластом, бо я вже не перший рік цим користуюся. Це не перший рік я буду в хаті своїй. І в мене дерев'яний котел. А в нас зашито знаружи тепло, поки що тепло, а як планую, а в нас автономне опалення. А що там робити? Все настроєно, все робиться само собою. Купили два дуйчики. Як думаєте, це допоможе? Думаю, ні. Для того, аби утеплення домівок давало результат, потрібно робити це правильно і комплексно. Під час підготовки до зими варто утеплювати вікна, двері, стіни та навіть труби. Володимир Довбенко, керівник Центру енергоефективності, каже, якщо правильно підготуватися до зими, зміна температури у цьому опалювальному сезоні буде практично невідчутною. Дерев'яне вікно потрібно під заміну, але якщо вже немає такої можливості, максимально його загерметизувати, заклеїти плівкою чи якимись додатковими стрічками, які зменшують протікання повітря через щілини цього вікна. Власники металопластикових вікон також мають можливість зробити цю зиму для себе комфортнішою. Після довгої експлуатації або через неправильне встановлення вікно може виходити з ладу, тому потрібно його перевірити і виправити усі недоліки. Малозатратні заходи – це передивитись ущільнювачі. От в ваших вікнах можна передивитись ущільнювачі. Їх замін, провести їхню заміну, провести налагодження самої фурнітури і стулок для того, щоб кращого примикання самого конструкції вікна до профілю. Це також заощадить втрати тепла через вікна. Володимир Довбенко розповідає, можна запобігти продуванням, використовуючи щільні штори. Проте і тут є нюанс. Якщо вони довгі і затуляють батареї, то забирають від них тепло, яке мало йти в кімнату. Відповідно, будь-які інші предмети, що блокують доступ тепла від батареї, варто переставити. Для кращої ефективності можна використовувати тепловідбивний екран. Казати про ефективність опального приладу тієї самої батареї, звичайно, її найефективніше було промити. Потрібно зняти батарею, виконати її гідравлічне промивання і знову поставити, тому що там за роки експлуатації накопичувалася і ржа, та інші. Зовнішня обшивка пінопластом також є ефективним методом, проте експерт переконує, що тепер це робити запізно. Натомість поки що можна утеплити труби в підвалах, аби вони не витрачали тепло марно. А от щоб використовувати електрообігрівачі, варто порадитися з електриками, які перевірять стан електромереж у вашому будинку. Потрібно подумати, що купувати такі електробатарею не в кожну кімнату, тільки одну, яка буде стояти, і в ній ви будете догріватись і грітися у квартирі, якщо будуть там не буде забезпечено температурного режиму. Для мешканців багатоквартирних будинків варто порадитися з головою свого ОСББ або управляючою компанією, визначити слабкі місця та відрегулювати їх разом з сусідами. Зазвичай малозатратні заходи є також малоефективними. Та фахівці кажуть, вкладаючи більшу суму в утеплення домівки один раз, можна суттєво зберегти бюджет у майбутньому. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.